Алга, Казахстан! Алга, Казахстан! Алга, Казахстан! Люди зібрались на Майдані Свободи біля намету «Все для перемоги». Принесли з собою не лише державну символіку, а й державні прапори Казахстану та сувеніри з цієї країни. Це юрточка, вона була в цукерках. Я її зберегла. А у зв'язку з подіями я її принесла сюди. На думку харків'ян, протестуючі в Казахстані відстоюють своє право жити у вільній та демократичній країні. Люди обурені діями силовиків Казахстану та тим, що Росія вкотре намагається підмінити поняття та видає свої імперські амбіції за прагнення допомогти сусідній країні. Не йти на компроміси з Путіним, бо всі компроміси з ним закінчуються кров'ю, злиднями. І це ми бачимо по Казахстану. Їхній очільник Токаєв відкрив двері Путіну, і тепер навряд чи він їх, його зможе вигнати з свого будиночку, з своєї маленької юрти. Прагнення, боротьба за свободу і боротьба зі спільним ворогом. Тобто це неможливо роз'єднати, бо свободу відібрати. У нас хоче один і той же ворог, той самий. І він знаходиться у Кремлі. Ім'я йому Путін. Харків'яни вважають, такі зібрання – це свідчення активної життєвої позиції. Якщо ми не будемо підтримувати хоча б словом тих же казахів, я не знаю, тих же білорусів, то я гадаю, нічого взагалі не зміниться. Акція тривала близько години та відбулась без порушень публічного порядку. Юлія Губська, Олександр Донченко, агентство «Телевідня новості».